Прометей закутий уривок, дієві особи, Влада і сила, слуги Зевсові, Гефест Бог Коваль, Прометей Титан, океан титан, хор океанід, дочок океанових, Іо діва телиця, дочка Інахова, Гермес вісник Зевсів, Пролог. Скеляста гірська пустеля, три божества, Гефест з і ланцюгом у руках, влада і сила підводять в'язня Прометея до скелі, Влада. От і прийшли ми аж на самий край землі, в безлюдну далеч Скіфії пустельної. Пора, Гефесте, повеління виконать отцеве і докручі стрімко верхої, оцього міцно приковать зухвалого. Нерозривними ковами залізними. Твій квіт, укравши, на усе придатного вогню, він сяйво смертним дав. За гріх оцей, повинен кари від богів зазнати він, щоб научився Зевсові коритися, і так прихильно до людей не ставився. Гефест, овладай сило. Волю вже ви Зевсову вчинили, більше вам робити нічого, а я прикутий Бога чи наважуся родимого докручі Боревійної. Та зважитись повинен неминучий я, отцевим страшно повелінням нехтувать. До Прометея. Ти Богом бувши гніву не боявсь богів, і понад міру смертним ти пошану дав. Отож ці кручі завжди стерегтимеш ти без сну й спочинку, ніг не розгинаючи. І марні будуть скарги всі, і лементи, бо невблаганне серце. Украніона, жорстокі завжди цінові велителі. Страждаючи від обов'язку виконувати жорстокий наказ громоверся, Гефест приковує свого друга до скелі. Сила і влада збиткуються з титана, але він не відповідає, приховуючи біль. Нарешті Гефест закінчує ганетну роботу. Гефест, ходімо звідси, тож увесь у путах він, Влада до Прометея. Тепер зухвальствуй і кради богів дари для тих недовгоденних, з тяжких мук твоїх здолають, може, смертні увільнить тебе. Даремно Прометея Прозорливого, ім'я ти маєш, сам бо потребуєш ти в недолі, Прометея Визволителя. Гефест, влада і сила відходять Прометей сам. Ефіри Божественний. От, жерела рік, обистрокрилі вітри і незліченної морської хвилі гомін, земле, мати всіх і всевидючі сонця круг, вас кличу я, погляньте, що сам Бог, я від богів терплю. Подивіться, ганебне яке мордування довгі тисячі літ терпітиму я. Що мовлю я! Прийдешне, все виразно, я передбачаю завжди, і несподіваних нещасть нема для мене. Отже, легко повинен долю зносити присуджену, то не здала насила неминучості, дав бо смертним я почесний дар, за це мене й засуджено. В сухім стеблі, сховавши джерело вогню. Я переніс таємно й людям сталося воно на всі мистецтва їх навчителем. Оцей бо злочин я тепер покутую, в кайданах лютих просто неба висячи. На крилатій колісниці з'являється хор океаніт.